Привіт, друзі! З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить. Про кубинських раків та догляд за ними. А в рубриці «Цікаві факти» розкажемо про найрозумнішу, найнебезпечнішу та найшвидшу рибу у водній фауні. Найцікавіше лише попереду, тож не перемикайте. Рибки – одні із найпоширеніших домашніх улюбленців серед черкащан. Золотисті, смугасті, різнокольорові – всі вони не можуть не привертати увагу. Обирають саме таких вихованців жителі міста Черкас і через те, що вони невибагливі у догляді. Найчастіше купують, звичайно, ті, що легше всього в утриманні. До них відносяться всі види живородих – риб – це гупі, малінезії, меченосці. Дуже популярні стайні харацинові, такі як неони, даніо, радостомуси, тернеці, мінори. Ну, тобто їх дуже-дуже багато. Вони всі яскраві, вони всі нескладні в утриманні. От, радують око. От, діткам дуже подобається, тому що дуже багато, тобто, різноманіття кольорів. І догляд за ними дуже-дуже нескладний. Звичайно, фільтр і обігрівач знадобиться майже будь-які рибки. От. Ну. Але у всьому іншому, в плані жорсткості, вони самі прості. Від того, яку рибку ви оберете, залежить розмір акваріуму. У акваріумістів є навіть спеціальне правило підбору будиночків для рибок. 1 літр води на сантиметр довжини хвостатої. Рибки бувають сам, тобто починаючи від 2-3 сантиметрів, ну і закінчуючи 20-30, ну але як зрозуміло, популярніші більше саме маленькі рибки, тому що не потребують дуже великого об'єму. Такі рибки, які вже більше 10-15 сантиметрів, як правило, потребують акваріума, ну хоча 80-літрового. Якщо це стосується хижих риб, таких як цихліди, африканські, от малавійські, то їм знадобиться акваріум від 100 літрів і вище. Ще однією умовою утримання рибок є забезпечення їх рослинами. Вони стануть не лише окрасою акваріуму, а й можуть бути корисною та поживною їжею для хвостатих мешканців. Рибки по великому рахунку нема такої великої різниці, хоча є рибки, які залежать від рослинних насаджень. Ну, деякі види сомів, деякі види рослиноїдних цихлід. Ну, але, звичайно, живі рослинки потребують теж свого догляду. Бажано їх підживлювати, їх треба інколи проріжати. От, але є риби, які не сумісні просто з живими насадженнями. Вони виривають їх, вони їх їдять. Тобто там уже треба підбирати, якщо у вас рибка така хуліганка в плані рослин, то краще, звичайно, зупинитися на штучних рослинах. За ними набагато простіше ухажувати, тим більше, що вони теж зараз, асортимент їх великий, можна підібрати таку, яка буде максимально схожа на справжню. Наші маленькі телеглядачі теж люблять малювати рибок, отож найкращі світлини за цей тиждень дивіться вже зараз у нашій рубриці «Конкурс». Час обирання рибок варто звертати увагу не на красивих хвостатих, а на ті типи підводних риб, які зможуть жити в одному акваріумі. Хижі та живородні рибки товаришувати між собою ніколи не зможуть. Що стосується малавійських цихліт, вони
деякі види, звичайно, є дуже агресивні, а деякі є такі, що дуже легко їх можна посадити і до барбусів, до гурам, і до скалярій, тобто до тих рибок, які або можуть втікти, або дати здачу. От. Що стосується дрібних рибок, то вони майже всі сумісні, є, звичайно, виключення, але це виключення більш стосується не характеру риб, а умов утримання. Тому що деякі люблять підсолену воду або вищу температуру, деякі нижчу температуру. Ну, тобто треба от все враховувати, коли ви заводите рибок. Корм – ще одна важлива складова утримання рибок. Він повинен містити усі необхідні для нормальної життєдіяльності речовини – жири, білки, вуглеводи, вітаміни та мінерали. Годувати представників підводної фауни можна двома видами кормів – готовими і живими. Багато акваріумістів надають перевагу штучним кормам, оскільки так їх легше зберігати. Годують і живими кормами. Я все-таки надаю перевагу сухим кормам хорошої якості, або вітчизняним, або імпортним. Вони не забруднюють воду, і ризик занести якусь хворобу зведений до мінімуму. Тому що живі корма, так, рибка дуже їх полюбляє, вона гарно росте, вона яскрава, але що після живих, що після морожених, бувають різні негарні випадки. Можна занести хворобу, тоді дуже довго лікувати рибок. Як не дивно, але доглядати за рибками в акваріумі потрібно і просто спостерігаючи за ними. Адже якщо представники підводної фауни плавають пляво або ж покрилися білим нальотом, то це говорить про хворобу акваріумних постанів. Рибку відразу видно, вона млява, вона може покриватися білим пушком або якимись ранками. Вона забивається десь в кут, на дно лягає або стоїть, коли не вистачає кисню, зверху під поверхнею. Може бути чешуя стопорщена. Найшвидша риба у світі – це вітрильник, яка мешкає в Індійському океані, а також в західній і центральній частині Тихого океану. Нещодавно в американському містечку Лонг-Кі, штат Флорида, були проведені дослідження швидкості цієї унікальної риби, в результаті яких хвостата змогла розвинути швидкість 112 км на годину. І це ще не межа для неї. Можливо, в природних умовах риба-вітрильник може розвивати ще більшу швидкість. Багато ціни Жителів водної фауни вважають, що риба-слон – найрозумніший представник водної фауни. Для того, щоб добути собі їжу, вона занурюється головою в мул і за допомогою свого хобота шукає корм. Коли в густому шарі мулу виявляється мотиль, рухливий хобот підкидає його догори. У природних умовах риба-слон занурюється в мул до тих пір, поки не залишається видно тільки спинний плавник. На спині у них розташований орган, який називається електролокатор. Завдяки йому ворог, який наближається, буде помічений на відстані кількох метрів. Найнебезпечніший серед прісноводних риб – пірань'я. Вони живуть у широких річках Південної Америки і нападають на будь-яку живу істоту, незалежно від розмірів. У 1981 році в Обідусі, що в Бразилії, від них загинули 300 людей, які опинилися в воді в результаті корабельної аварії. Раків, на відміну від рибок, можна рідше зустріти як домашніх улюбленців. Ці клешоногі невибагливі у догляді. Їх особливістю є те, що вони скидають старий панцирний покрив. Поки новий не затвердіє, раки можуть бути легкою здобиччю для хижака, адже вони стають малорухливими. Період линьки раків навіть в одній і тій самій водоймі може змінюватися в різні роки. Він залежить від погоди, типу водойми та інших факторів. Раків у нас тримають, якби, в основному або флоридських, їх буває декілька видів, саме розповсюджені червоні, білі. Оранжеві їх називають мандарінами. Кубінський, звичайно, він самий розповсюджений. У нього теж може забарвлення бути від трошки червонуватого до голубоватого. Корішнєві, зелененькі. Тобто це залежить від умов утримання, від освітлення, від корму, які вони отримують. Я не скажу, що вони складні утримання.
Єдине, що треба враховувати, коли ви заводите раків, їм обов'язково потрібно багато укриттів. Тому що рачки, якщо ви заведете маленького, вони по мірі росту дуже часто скидають панцир. І на той час вони становляться дуже м'якими. Вони можуть або один одного травмувати випадково, або рибка, навіть сама маленька, може їх травмувати. Тому укриття обов'язково якісь печерки, норки, кокосові скорлупи пригодні, якісь квіткові горщики перевернуті, ну тобто, щоб було де заховатись. Часто люди підселяють раків до рибок. Результатом такого сусідства буде не найкращим. Або клешоногі знищать рибне населення, або загинуть самі. Так, великі декоративні рибки часто в першу ж ніч залишаються без плавників, а дрібні просто зникають. Їх можна отримувати або один з одним, або з рибками. От, я також колись отримувала раків. Я не можу на них поскаржитись, рибок вони моїх не трогали. Рослинки теж, хоча випадки бувають різні. Інколи люди заводять і скаржаться, що він там або рослинки попсував, або рибкам якимось хвостика попсував. От, тому, звичайно, треба враховувати, які рибки, ну, які умови утримання. Тому що хижа рибка може сама з'їсти рака, от, а дрібну рибку може рак з'їсти, якщо буде голодний. Але якщо їх підгодовувати кусочками сирого м'яса, рибки тільки не жирної, можна давати мотиль, трубочник. Сухий корм вони теж їдять, але якщо він у вас з рибками живе, то треба враховувати, щоб йому теж щось діставалось. Тому що голодний рак – небезпечний рак. Підводна фауна не лише милує наше око, а ще й позитивно впливає на наш організм. Заспокоює, позбавлює стресів та просто підіймає настрій. Рибки – це тільки позитив, з моєї точки зору. Яка б людина не була втомлена, так само, як яка б дитина не була дуже шебутна, все одно, дивлячись в акваріум, вона заспокоюється. Вони як заворажують, гіпнотизують. Бережіть своїх домашніх улюбленців. А з вами була програма «В у хаті та хвостаті». Дивіться нас наступної суботи о цій же порі. Бувайте!